Майстер Сергій Зелінський разом з напарником готують до запуску водограї у Вінниці. Чистять щодня по одному. Нині займаються фонтаном на площі Героїв Небесної Сотні. Ми очищаємо фонтани і встановлюємо обладнання, фонарі, ставимо форсунки, все як положено. Цьогоріч з міського бюджету на ремонт та обслуговування водограїв виділено більше мільйона гривень. Це на 10 фонтанів, одну насосну станцію та 4 поливні системи. Система поліву у нас знаходиться на Міні-Вінниці, система поліву на Ліверпулі. Тобто вона зроблена на Пирогово, система поливу на Майдані Незалежності. За сприятливих погодних умов фонтани планують запустити 15 квітня. Тоді ж відкриють і водограй у міському центральному парку. Поки перевіряють їх технічний стан. Перевіряється і електричне обладнання, перевіряються форсунки, перевіряються самі системи всі повністю. Проводиться там очистка, закуплені вже відповідні хімікати. Що ж до головного світломузичного фонтану міста, його відкриття заплановано на 21 квітня. Вікторія Сандуляк, Володимир Черніков, Андрій Сулима. Новини.